Як правило, все починається з місця, де має бути майбутній камін, грубка, камінопіч і тому подібне. Завжди мені людина скидає місце першочергово і, відповідно, вже по тій фотографії, якщо це нема можливості зробити ближній замір, а в даному випадку ми у Київській області, по тій фотографії ми починаємо обдумувати, що саме має бути, що можна зробити. Буває, що це максимально просто, тому що, наприклад, коли гладка стіна і просто в стіні отвір у димохід, відповідно, там вже простіше щось придумати. В даному випадку було досить важко, тому що димохід виступає на кімнату. Це така, погана ідея, якщо чесно. Завжди рекомендую, якщо у вас етап новобудови, якщо є можливість ще, щоб працювати з нуля, то, відповідно, робіть так димохід, щоб він був за підлице з стіною, щоб він не виступав у ту кімнату, де має бути ваш пічний виріб. Щоб він краще, якщо, наприклад, має кудись виступити, хай він виступить в іншу кімнату за стіну. Тому що потім багато нюансів, про які я зараз розкажу. Відповідно, перше, що я побачив, то ось цю стіну, звичайно, вона ще не була не оздоблена, стіну, до якої був причіплений ось цей керамічний димохід. І, відповідно, ми почали вже мудрувати, що можна зробити, і один варіант був, інший, третій. Тобто в кінечному результаті вирішили зробити те, що через пару днів буде ось тут стояти. Стояти буде дуже щось цікаве. По-перше, це буде світлий кахель, яким ми не працювали 2 роки. Буду по ходу розказувати чому. І взагалі сьогодні мова буде про світлий кахель, буду розказувати про всі нюанси по цьому кахелю і будемо поетапно вивчати роботу. Тобто сьогодні ми монтуємо камінну топку, ось тут вона, оздоблюємо світлим кахелем молочним. Постараюсь надати якомога більше інформації, відео буде максимально інформативне для того, щоб людина, яка не має можливості замовити майстрів, є всяке буває, щоб вона могла собі попробувати сама таке зробити. Хоча я завжди рекомендую, що це мають дійсно робити ті люди, які це вміють робити, але в житті буває всяке. Тому переходимо до роботи. Чому оцей димохід ось так погано, коли ось так він зроблений? Тому що нам вже треба думати, як його обіграти. Варіанти є 3. Ми використали один із них, і у нас наш камін буде просто впритик, одна частинка буде впритик до димоходу. Ось там видно, як вирізаний оцей картон, ми тільки що його вирізали, відповідно, можна зрозуміти, яка форма буде нашого каміну. Тобто камін буде стояти збоку, і димохід буде вписаний в інтер'єр кімнати. Це був найбільш вдалий варіант для цієї кімнати, тому що сама кімната не дуже велика, відповідно, якщо ми би ховали оцей димохід, нам би потрібно було робити набагато більший камін. Тому що, якщо б ми, наприклад, хотіли його заховати з боку каміна, нам треба було б робити широкий камін. А якщо б поставити по центру комина димоходу, відповідно, нам треба було б висувати камін на кімнату. Тобто, як не крути, ось цей розмір цього димоходу, приблизно тут 35 см, ми мусили б додавати на цей розмір кахель. Тобто на 35 см ми мусили б вийти або на кімнату вперед, або на кімнату вбік. Тому було вирішено саме так, щоб він просто був вписаний в інтер'єр кімнати. Я вважаю, що буде дуже гарно, такий щось нове, щось цікаве. Послідовність роботи. Першочергово ми просортували весь кахель, тому що він по розмірах має деякі відмінності. Відповідно, маємо ось такі пару купок з кахелем. Вже по ходу будемо сортувати більш точніше, так згрубшого. Другий етап – розвантажили повністю нашу топку, тому що вона дуже важка. І ось це все, що можна було зняти. Тобто ці всі шамотні плити, відповідно, там ще дверцята, рамочка. І ми її розвантажили для того, щоб нам було легше її перенести з цього місця в це місце. Тому що нас двоє, і ми маємо це сьогодні якимось дивом зробити. Тому розвантажуйте топку, все, що можна, знімайте.
Потім нам треба розкреслити розмір. У нашому випадку тут був застелений картон. Ми собі картон з запасом по 5 см вирізали і відповідно ось тут вже промалювали розмір нашого каміна. Маємо ось такий розмір і відповідно відступили від розміру каміна 5 см, намалювали лінію на стіні. І наше зараз завдання – ми ізолюємо стіну ось такими плитами, які мають назву суперізол, для того, щоб стіна не вбирала тепло і все корисне тепло йшло на кімнату, на кахель. Тому наше зараз першочергове завдання – це прикрутити суперізол до стіни. Отож, ми змонтували деяку частину нашого ізолу. Там далі будемо вже робити по факту, після того, як буде стояти топка, після того, як буде стояти певна кількість рядів кахелю. Ізол можна монтувати на клей взагалі, тобто промащувати стіну клеєм і монтувати на клей, але ми фіксуємо ось такими звичайними турбогвинтами, прикріплюємо в 3 місцях до стіни. Потім ще важливий нюанс, що між всі стики ми даємо ось такий спеціальний клей для ізолу скамол. І відповідно після того, як у нас змонтований ізол, його треба прогрунтувати. Така спеціальна ґрунтовка пропитка, також від цієї самої фірми скамол. Далі одне з найважливіших завдань – це виставити нашу топку. По-перше, як її виставляти, зараз покажу, тому що по висоті у нас були завжди якісь нюанси, ми щось неправильно постійно промірювали по висоті і виходило так, що вона була або за високо, або за низько, і ми мусили ту стійку, яку ми під неї зварюємо, скручуємо, мусили постійно переробляти. Зараз вже нарешті такий маємо спосіб, метод, який вже 100% точний, тому зараз покажу, як це зробити. Ну і відповідно наше завдання зараз ще її перемістити ось сюди, а так як нас тільки двоє, відповідно треба робити це способом, а не силою, тому що силою можна її підняти і вже, як кажуть, завтра не працювати взагалі. Тому покажу, як ми способом це все переміщуємо і практично абсолютно нічого не піднімаємо, не двигаємо. Тобто зараз наше завдання спочатку її зняти з піддона, перемістити її поближче до нашого місця і потім вже будемо робити під неї стіючку для того, щоб її виставити на те місце, де вона має стояти. Історія наступна. Історія, як перенести топку, яка важить 150 кг і не заробити 3 грижі і 2 протрузії. Пробуємо. Кладемо ще один піддон. Схилюємо її, кладемо її на лежа. Опа! Цей піддон ми тепер звільнили. Так, тепер поки наша топочка лежить, треба прикрутити 2 дощини до ніжок. Нам треба 2 круглі труби. В даному випадку це труба і від швабри ручка. Так.
Чик. Що там? Все. Так, тепер ми собі нашу топку їдемо нею, куди нам потрібно. Пробуємо. Відповідно, тільки перекладаючи оці троби. Піднімай. Ще трошки, підніми. Є. Стоп. Треба труби. Ті дроти забрати. А ну давай перекинемо дроти. Їдемо. Тепер знову кладемо піддон. І кладемо її знову лежа. Відкручуємо ці дошки і відповідно будемо робити ніжки. Так, тепер важливий момент виставити топку по висоті, тому що вже я казав, що ми дуже багато разів мали з цим такі, знаєте, прорахунки, тому що нам потрібно знати? Для того, щоб її виставити, нам першочергово потрібно знати, на який, тобто, який кахель буде йти над дверцятами. У нашому випадку над дверцятами буде йти 6-й ряд кахелю, тобто 6-й цілий ряд буде йти по дверцятах. Відповідно, ми міряємо висоту 5 кахелин. Тобто 5 кахелин, це у нас є 1,10 м. І кладемо позначку 1,10 м. Ось тут на ізолі. Тобто ця позначка означає те, що цей ряд 6-й буде, тут буде верхня точка дверцят. І відповідно нам тепер треба поміряти верхню точку дверцят. Ось тут вона є. І до оцих ніжок. У нас тут є 68 см. Відповідно від цієї точки позначаємо 68 см, це є ось тут. І відповідно ось ця висота, яка від цієї точки до підлоги, у нас має бути висота ніжки, яку ми зараз будемо тут доробляти. І в даному випадку висота нашої ніжки 42 см. Для ніжок використовуємо ось таку квадратну трубу 80 на 80 і кутник 40 на 40. Треба врахувати те, що товщина кутника 3 мм і він буде йти типу у плюсі. Тобто, якщо наша чистий розмір 42 см нам потрібно, то нам потрібно відмінусувати ось цих 6 мм. Тобто наша труба має мати 41,4. Відповідно, ріжемо 4 куски труби і на кожну ніжку нам потрібно по 4 таких кутничка по 15 см. Відповідно, нам потрібно 18 ось таких кусочків кутника. Маємо ось такі супернадійні 4 ніжки. Оці лапки, які були на топці, вони відкручуються, ми їх відкручуємо і прикручуємо до цих ніжок. Ніжки також фарбуємо термостійкою фарбою, хоча фарба може бути і не термостійка, тому що там не буде такого гарячого повітря, температури, щоб тобто ця фарба, щоб з нею щось сталося. Тобто може бути будь-яка фарба, в нашому випадку все ж таки жаростійка. Отак виглядає ця ніжка. І зараз наше завдання прикрутити ці 4 ніжки до топки, насторцувати топку і відповідно вже оці ніжки, отим кутником будемо ще робити ось такі розпорочки, тому що вони, якщо просто їх прикрутити без розпорок, вони не стійкі. Тобто нам треба зробити ще розпорки. Ну і зараз все ж таки найважчий момент, бо все ж таки треба трошки і двигнути. Побачимо, чи ми зможемо, але
Будемо пробувати. Тобто нам треба її насторцувати, але біда в тому, що оці ніжки, вони ще поки що такі, отакі, типу, дуже рухливі. І переживаю, щоб ми їх не виламали. Можу. Сторцуємо відразу. Треба просто так ніби. Все. Вона наша. Можна сказати, що фізично найважча робота зроблена. Топка стоїть вже на місці. Правда, вона стоїть ще не там, де має стояти, тому що ми її відсуваємо по максимуму дозаду, скільки нам вона дозволяє. Тому що для того, щоб оці ніжки, коли ми зараз будемо класти кахель, перший і другий ряд, щоб вони нам не заважали заробляти ось той кахель. Потім, коли ми вже підійдемо до ось цих дверцят, відповідно, той кахель нижній вже буде зафіксований, і тоді ми вже топку відсунемо там, де вона має бути. Вона має ще приблизно 7 см під'їхати вперед. Ми відсунемо її там, де вона має бути. Відповідно, вже виставимо її ідеально. От вона регулюється ще ось цими ніжками, можна ще вверх-вниз. Тобто ми вже її виставимо ідеально і контрольно зафіксуємо ось. Тут зробили отвір у кутничку і зафіксуємо до стяжки. Тут в загальному є тепла підлога, але саме у цьому місці є просто звичайна бетонна стяжка, тому ми це попередньо узгодили, щоб не пробити ніяку трубку. Тобто тут теплої підлоги немає, можна сміло фіксувати. І відповідно, коли ми вже зафіксуємо цим турбогвинтом, вона вже буде супернадійно стояти, хоча вона вже і так стоїть супернадійно, тому що я знаю, що навіть ставлять оці топки просто на якісь газоблоки, на цеглу. Це, на мою думку, категорична помилка. Краще потратьте час на це. От ми сьогодні півдня це робимо, потратьте час, але зробіть це по-людськи, щоб воно дійсно стояло, тому що можливо, на тих цеглах воно постоїть рік, можливо, і 2. Дай Бог, щоб постояло і довше. Але топка нагрівається, різні мікророзширення, і щоб воно потім на тих цеглах не потиснуло вам десь кахель і тому подібне. Тому оця стійка, це максимально, знаєте, такий важливий нюанс. Потратьте час, зробіть добре і будете впевнені, що воно буде все окей, знаєте, і будете спокійно спати. Ось така справа. Також ще тут зробили підвід повітря, тому що тут у стяжці була труба. Відповідно, ми з'єднали з топкою, це підвід повітря для горіння. Він може бути як з надвору, так само, якщо великі кімнати і є рекуперація у кімнатах, то відповідно він може просто бути з кімнати. Ось такий вигляд вона у нас має перед тим, як ми почнемо монтувати кахель. Зараз момент, коли вже треба нам топку відсувати вперед, тобто ставити на те місце, де вона має бути, виставляти точно. Що нам дало оте відсунення назад? Дало нам те, що ми могли спокійно заробити оці 3 ряди. Тобто ми, по-перше, відсунули назад, і по-друге, ми ось ці бокові кахелини також не закладали і мали доступ ще з боку. Зараз вже, коли ми її поставимо на місце, ми собі будемо оці бокові кахелини вже доставляти. Так воно мало місце. Бачите, і тут ще був доступ навіть для руки, щоб оце загіпсувати і дати дріт, тобто, щоб ці кахелини вони стояли міцно. Бо якщо б ця топка стояла вже ось тут, де вона має стояти, тобто ми зараз маємо її підсунути рівно з кахелем, то відповідно
оці кахелини не було би доступу до них, можна було би їх тут ззаді заліплювати через, але це дуже незручно. Ми, до речі, колись так робили. Тобто, коли ми спочатку виставляли топку точняком, вона стояла на своєму місці, і там ззаді ми там лягали, лізли під ту топку, одним словом, було дуже важко. Так, набагато простіше, тобто зробити ось так, виміряти під топочку і зараз просто її поставити на місце і, як я казав, закріпити її до стяжки. Нарешті настав той час, коли ми будемо говорити про світлий кахель. Чому нарешті? Тому що не працювали ми світлим кахелем рівно 2 роки. 2 роки тому ми закінчили останній об'єкт з світлого кахелю, після того ми ним не працювали. Чому? Дуже багато питань про світлий кахель, і зараз я постараюсь про це розказати про його нюанси, недоліки і чому ми все ж таки ним так рідко працюємо. По-перше, працюємо ми рідко тому, що наша підготовка до роботи – це не є, типу, знаєте, сьогодні хтось подзвонив, через тиждень ми починаємо працювати. У нас це буває місяцями, буває навіть роками, буває, що підготовка триває рік. Тому підходимо до цього дуже відповідально, і сам підбір кахелю також дуже відповідальний. І перед тим, як людина купує будь-який матеріал, я розказую всі нюанси про той чи інший матеріал. І, відповідно, людина вже собі думає, чи потрібно їй це, чи не потрібно. Так само і з кахелем. Я розказую про всі нюанси, і так вийшло, що за цих 2 роки було багато запитів на світлий кахель, але коли людина чула про ці нюанси, про які я розказую, про які я зараз розкажу, люди вони перехочували, тобто не хотіли світлого кахелю. Тому так і вийшло, що 2 роки ми ним не працювали, але, як бачите, біля мене вже росте новий камін з молочного кахелю. Відповідно, можна зрозуміти, що ці люди, в яких ми працюємо, все ж таки пішли на цей ризик і були згідні з тими всіма нюансами. Я можу виділити 3 такі, знаєте, головні фактори, які, можна сказати, для мене це мінус. І для багатьох людей також. Дивіться, перше, це є те, що світлий кахель – це є світлий кахель. Тобто це є або молочний, або білий, він є світлий. І будь-який кахель, неважливо, чи світлий, чи темний, він має гріхи. Тому що це глина, це пресована глина, це є ручне фарбування і бувають різні чорні крапочки, десь, можливо, фарба не долил. Тобто багато нюансів, яких на темних кольорах ви просто не побачите. На світлому воно все перед очима. Найменша крапочка чорна, ви її бачите, десь просіла фарба, все це ви бачите. Звичайно, що здалеку, якщо оцінювати будь-який пічний виріб там, з 2-3 метрів, то цього не видно. Але якщо ви дуже прискіпливо ставитесь до цих нюансиків, то, видно, вам це не підійде. Якщо ви ставитесь до кахелю як до якогось, знаєте, з філософської точки зору, все ж таки це таке маленьке мистецтво, це ок. Тобто є люди, які хочуть, щоб було все супер ідеально, знаєте, щоб там просто, як кажуть, скло, рівне скло. Тобто для них це не підійде. Їм треба шукати якийсь інший матеріал, якийсь там граніт чи що, тобто щоб воно було там, знаєте, по-заводському відрізано, тому що кахель, він, по-перше, я вже не кажу про те, що він кривий, і він має різні грішки. Якщо ми розглядаємо це все з точки зору мистецтва, тоді все класно. Другий дуже важливий фактор – це є цек. Простими словами, це є така мікропавутинка.
Якщо неякісна полива, тобто неякісний якийсь дешевий кахель, хоча і в дорогих кахлях таке буває, тоді на кахелю можна бачити таку мікро-мікро павутинку. Відповідно, вона на новому кахелю практично не видна, але коли пройде рік, другий, третій, може бути така ситуація, що з роками вона буде проявлятися, і буквально через пару років ви можете отримати ось такий пічний світлий виріб, але в такій павутинці. До прикладу, це павутинка, знаєте, як стара тарілка, така, з якої ви їсте. Тарілка, яка має там років 10-15, вона, якщо взяти цю тарілку, ви можете побачити в таку павутинку. Відповідно, така павутинка може проявлятися на кахлях. Не на всіх, це залежить від поливи, напевно, і від самого виробництва, від якості виробництва, але є виробники, де ця павутинка видна. І видна навіть на нових кахлях, не кажучи вже про те, що якщо, наприклад, пару років воно постоїть, буде якийсь там бруд, пилюка і тому подібне. Третій дуже важливий нюанс – це є шви. Ми стараємось підганяти ці шви практично ідеально. Якщо чесно, я не люблю хвалитись, але наші шви, вони, тобто, я, якщо чесно, кращих не бачу. Тобто ми робимо роботу, тобто 2 ряди приблизно в день. Я знаю майстрів, які за 2 дні роблять повністю цілу групку, ми робимо тиждень, тому що у нас буває, що одна кахелина, ми її підганяємо півгодини, деколи і більше. Тому наші шви дуже гарні, і якщо це темні кахлі, коричневі, зелені, тобто будь-який кахель в кольорі, ми їх абсолютно, оці шви, ми їх не чіпаємо. Ми просто їх там профарбовуємо такою фарбою спеціальною, але шов у нас порожній, без ніякої затирки, без нічого. Так само і світлий кахель, тобто шви у нас підігнані ідеально, але гра тіней, тобто в світлому кахелі, вона, як кажуть, не на руку для такого пічного виробу, тому що коли ти відходиш на відстань, і навіть якщо ідеальний шов, падає тінь, і все рівно здається, що шов такий, знаєте, ніби темний. Відповідно, ми мусимо цей шов заробляти фугою. І нюанс такий, що на поверхні кахелю буває зверх 100 градусів, і жодна фуга не витримує таку температуру. І рано чи пізно в найгарячіших місцях ця фуга може випадати. Звичайно, що можна після кожного опалювального сезону собі то поправляти, але, як правило, це ніхто не буде робити. Можливо, там 1 рік хтось зробить, потім махне рукою. І може така бути штука, що, знаєте, десь вона випаде, десь вона буде стояти, і воно буде просто естетично негарно. Випадає вона тому, що кахель при нагріванні розширюється, будь-який, чи світлий, чи темний. І, звичайно, якщо це темний, там немає ніякої фуги, він собі має мікророзширення, ніхто того навіть не бачить. Білий кахель при нагріванні, при розширенні, ви, по-перше, може випадати фуга, по-друге, ви будете бачити той шов, бо навіть якщо у шві буде фуга, все рівно воно буде мікророзширення і буде така, знаєте, ніби, буде відставати фуга від кахелю. Тому це 3 такі найважливіші моменти. Звичайно, можуть бути ще інші моменти, навіть банально те, що як би ти не зробив ці канали і тому подібне, навіть якщо і топка є, буває, подує якийсь такий, знаєте, вітер не той, що треба, і може бути банально просто задимлення. Якщо це задимлення буде на темному кахелю, ніхто того не побачить, максимум, щоб протрете ганчіркою. На світлому кахелю може бути набагато сумніша справа, особливо коли полива має ось той цек, ту павутинку, про яку я говорив. Якщо воно зайде у ту павутинку, думаю, що вимити це вже буде нереально. Тому такі головні нюанси, тому таке, звичайно, вибір за кожним, відповідно за кожним майстром, тому що є майстри, які сміло роблять цим кахелем. Не знаю, як потім ті роботи себе ведуть з роками, не бачив, але така інформація, думаю, що буде багатьом корисна, тому майте на увазі.
Порада для тих, хто хоче білого кахелю, подумайте, чи воно вам потрібно. Порада для майстрів, які хочуть працювати білим кахелем, попереджуйте наперед замовників, людей, які можуть бути нюанси, щоб не було таке, що ви зробили, і потім, відповідно, будуть до вас лишні запитання. Практично завершальний етап, і на цьому етапі я завжди люблю показати, як всередині, тому що навіть якщо ви пропустили повністю все те, що я розповідав до цього, по цьому можна буде зрозуміти взагалі весь принцип роботи ось такої камінопечі. Отож, маємо такий зовнішній вигляд. Нагадую, що знизу є вентиляційні решітки для подачі холодного повітря з рівня землі. І зверху є вентиляційні решітки. Відповідно, це холодне повітря, яке буде проходити по нашій камері, буде нагріватись, і з верхніх вентиляційних решіток буде виходити гаряче повітря. Відповідно, давайте покажу, що всередині. Всередині давайте рухаємося від самого низу. Нагадую, що першочергово був прикручений суперізол, потім він прогрунтований такою спеціальною пропитка плюс ґрунтовка. Відповідно, після того, як ми його прогрунтували, він має такий гладесеньку поверхню, тому що якщо не прогрунтувати, відповідно, поверхня буде нечиста, і потім тією пилюкою, яка буде на суперізолі, будете дихати. Потім встановлена топка, прикручена в даному випадку до стіни, тому що ми зробили були отвори для того, щоб прикріпити до підлоги, але так як тут тепла підлога, переживали, щоб не пробити теплу трубку, відповідно, зробили до стіни. Нагадую, що можна, якщо у вас такі самі стійки зварені металічні, її взагалі можна не кріпити, тому що вона стоїть, погляньте, її нерухомо стоїть. Потім встановлена топка, відповідно, потім
3 сегментами ми під'єднали у димохід, навіть 4. Якщо рухатись від димоходу, ось тут є таке перехідне кільце з термошнуром, потім тут кусок труби, потім маємо ось таке 4-сегментне коліно, яке, до речі, дуже виручає, тому що його можна вигнути так, як ви зараз бачите, бо іншими колінами так ви не зробите. Якщо б, наприклад, було 3-сегментне коліно, то зайти було б важко, тому що треба було б ще, напевно, 2-сегментне. Ну, тобто, оце 4-сегментне коліно регульоване, воно нас практично спасло. Ну, і потім вниз у нас йде також ще кусок труби, яке заходить вже безпосередньо в топку. У даному випадку це є 180-й діаметр, відповідно 180-й перехід, відповідно 180-й шиделівський димохід. Ну і по кахелю також в цьому розрізі можна прекрасно бачити, як ми працюємо з кахелем. Стоїть суха кахелина, потім ми її в деяких випадках фіксуємо термосумішю з гіпсом, в деяких можна просто відразу мертелем. Чому в деяких випадках? Тому що тут у нас є примикання до стіни, відповідно тут ми фіксуємо так, щоб було міцніше. Якщо просто мертелем, то відповідно проробляємо мертелем і ось цим гіпсом з термоклеєм робимо ось таку просто плівку для страхування. Потім заповнюємо все це також мертелем. І, відповідно, потім йде у нас ось така пічна цегла, виробник Русинія, Закарпаття. І, відповідно, утворюється такий, знаєте, акумуляційна стінка з кахелю і з цегли, яка має приблизно, ну, грубо кажучи, 15 см. Зараз у нас завдання покласти ще один ряд кахелю і просто перекрити суперізолом. Суперізол, який на стіні проміряний на 3 см нижче, тому що суперізол має товщину 3 см, і якраз коли ми перекриємо потім суперізолом, воно зійдеться з верхом кахелю. Відповідно, вималювалась ось така картина. На мою думку, це практично, не знаю, якесь ідеальне рішення, яке можна було придумати у цьому випадку, коли димохід був з виходом на кімнату. Не знаю, чи можна було щось краще придумати. Хіба тільки ховати його, але тоді конструкція вже би не вийшла в таких розмірах, вийшла б набагато більше. Тому що якщо б ми поставили димохід по центру, мусили б на ось цю товщину димоходу висувати нашу кам'янопіч на кімнату. Це було б плюс 40 см. Відповідно, якщо хотіли б так, як він є, але просто заховати його в бік, то відповідно в ширину треба було збільшувати би ще навіть більше, як на 40 см. Можна сказати, ще плюс 2 або 3 кахелини. Тобто вийшло би дуже величезне, а так практично ідеальна конструкція, яка, якщо чесно, коли дивишся на неї, мені здається, що вона, знаєте, так ніби тут стояла, ніби ми її не робили. Зараз, коли поприбираємо, в кінці розпалимо, то відповідно точно буде враження, що вона, місце прямо для неї.